Вітаю, друзі. От швидко вам покажу, як швидко переміститися з однієї громади в іншу. От дивіться, зараз я в Заводській громаді. Тепер раз, все, я вже в Лохвицькій громаді. І подивимося річку, яка називається Артополот. От тут дуже колоритні, дуже красиві місця. Річечка маленька. Дуже багато місць, де можна покупатися, хоча і це притока Сули, але сама річка по собі дуже чиста, тільки того, що тут дуже мало торкнулася рука господарів. Стара дорога. Чому вона так називається? Тому що тут рухалися автобуси в сторону Полтави саме по цій дорозі. І от теж сосновий ліс, який посадив старий Клімченко, ну так говорять принаймні. І от виглядає він дуже гарно, привабливо. Вон уже річечку можна побачити. Я зараз вам покажу, як виглядає старий пляж. Тут свого часу поставили ларьочок, який працював. Зараз він, мабуть, не працює. Ну, а от залишилися от такі не тільки хороші, а й погані речі. Бачите, турнік для дітей можна. Можна тут відпочити. Подивіться, місцеві жителі точно знають, як все це виглядає. А для тих, хто тут ніколи не був, я покажу, що це дійсно виглядає привабливо. І залишки оцієї привабливості ще залишилися в такому стані. Люди ще приходять сюди, ще відпочивають. Ну, чого закрився цей власник, хто знає. Ну, все, що він зробив, було дуже круто тут. Воно із підручних матеріалів, бачите, зроблено. Такий стилізований засіб. Дуже красиво було. І от така дорожечка. Ну, красиво він зробив, молодець. Оце такий, отака кафешечка. Укріпили берег, так як річка сама по собі маленька, і її прокопали. Тут земснаряд зробив величезну широку річку. Якщо, ви ж знаєте, якщо течії немає, то тут тоді відбувається замулювання. Річка стає більше схожа на озерце, хоча, ну, вона сама по собі маленька. Рязку відігнало зараз, кажуть, але я бачу, що тут не тільки рязка, тут і мул. Це старий пляж, тут давно вже, мабуть, ніхто не купається, можливо, хтось приходить просто так от постоїть на цьому місці. Але видно, що це старий пляж, тут ось пісок. Ну, бачите, дам вам можливість насолодитися колоритом цієї річки. Нагадаю, це Артополот. Це не Сула, це притока Сули. От така красота. Ну і так виглядає пляж. Якраз той, що я хотів вам показати, новенький. Це така тут ситуація. Спочатку тут насипали були пісочку, і він виглядав більш-менш привабливо. Ну, а зараз нагнали рязки. Ну, так як тут течії немає, як такової. Так, вона виглядає не зовсім привабливо. Ще раз, друзі, нагадаю, що це річка Артополот. І от я думав, що це бобри тут дерева спилюють, але так бобри дерева не спилюють. І ще одне прекрасне місце, де можна купатися на річці Артополот. З іншого боку, з сторони токарів. Воно виглядає, звісно, не дуже привабливо. Хоча тут все зручно заходить. І воно, бачите, в тіньочку тут. Така зіночка зараз купається. Ще один доказ того, що тут можна купатися, тут зручно. І водичка тепленька і чиста відносно. Не така, як на Сулі. Зараз покажу зі сторони старого моста. Так, ну, пішли сюди, подивимося. От якраз і рибаки тут сидять. Частенько бачив. Така чиста вода на Артополоті. Ага, вон вона і купається. Тільки не кажіть, що я слідкую за кимось. Просто трапилось так, що з однієї сторони мосту, верніше, з однієї сторони пляжу, там люди купаються, і тут теж купаються. От подивіться самі, як тут гарно. Яка тут місцина красива.
Русські бірюзи. Ще не торкнувся їх тупор заготовлювачів дров на зиму. Я думаю, це все попереду. Зима холодна. Ну, а тут теж, бачите, люди для себе оборудували таке місцинку для того, щоб ловити рибу. Однак зараз вода скрізь вона упала, того нижче, ніж потрібно воно там. Ну, я трошки зараз виключаюся для того, щоб вам не показувати весь час, що я йду туди до старого мосту. Потім покажу старий міст. Лаються. Не подобається їм, що потривожив їх. Ну, а це дорога, яка раніше слугувала для поїздок на Гадяч. Це дорожка, оце старий міст. Оце він виглядає так. Уже зараз. Повірте, коли їхали сюди вантажним транспортом, то враження було незабутнє. І він був дерев'яний. Оце залишкою його. Приблизно років 30 тому це був, ну, взагалі один із таких крутих мостів із перилами. Бачите, все це залишкою того моста. Оце в такому стані вони залишилися. Ну і річка, вона зараз розкопана. От виглядає так ось, бачите. А раніше, от я покажу зараз, звідки вона тече, ця річка, і ви не повірите. І от саме зараз ви бачите, як насправді виглядає річка Артополот без розчищення. Це витоки в токарях. Сюди гуси їсти рязку чомусь не приходять. Ну, купатися теж ніхто тут не хоче, такі рязки. І тут нема ніяких забруднювачів у цій річці. Ніяке підприємство не викидає сюди жодного відходу. І дуже чиста, дуже красива водичка. Вона не цвіте, тут це природня чистота. Якщо всі бутилки, які повкидали сюди люди, витягнуть, то це буде дійсно така красива і приваблива маленька річечка. Насолоджуйтесь. Напевно, в Європі ніде такої красоти зараз не побачиш, правда? Подивіться, яка чиста, прозора вода в цій річці. Не цвіте, нагадаю. Просто немає тут жодних забруднювачів, які б дали поштовх для того, щоб ця річка цвіла. Плюс підводні джерела тут теж є. І повірте, цю красоту необхідно нам захищати разом з вами. Уже неодноразово тут відбувалися організовані такі походи для того, щоб зібрати все сміття, винести його, видалити звідси. Бо найбільший шкідник природи – це, звісно ж, сама людина. Народ, ну що таке? Ну тут іще одна дама плаває. От зверніть увагу, жодної дами не було на сулі. А тут ось прямо заплив дамський якийсь. Одна за одною плавають. Щось, мабуть, знають. Ну і якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал. Ну а як відомо, Баба Яга завжди проти.